Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 23 липня, 7:30. Ми розпочинаємо новий інформаційний день і новий інформаційний тиждень. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства в Хмельницькій області патрульні виявили двох нетверезих водіїв. Дорожньо-транспортних пригод на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка не було. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 42 виклики. Патрульні виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Дорожньо-транспортних пригод в місті не трапилося. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 62 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест, зокрема на червоне світло, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. За словами Романа Мартинюка, за ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за минулу ніч народилося четверо дітей – хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 920 грамів, найменша – 3 кг 400 грамів. Пікнік «Поліс Дей» відбувся у Хмельницькому на території молодіжного парку. Про це повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю патрульної поліції області Анна Стримбіцька. За її словами, «Поліс Дей» відбувся у рамках проєкту «Активність починається з тебе», який патрульні організовують разом з Хмельницькою громадською організацією «Молодь за краще майбутнє». Проєкт «Активність починається з тебе» – головна мета – це налагодження комунікації поліції та громади. Зокрема, ми показуємо важливість роль молоді в напрямку проведення цієї комунікації. Протягом літа ми реалізуємо 10 цікавих проєктів, зокрема, це один із них – «Поліс Пікнік Дей», де молодь може прийти і поспілкуватися в неформальній обстановці з представниками патрульної поліції. У нас відбувається дуже цікавий захід під назвою «Пікнік Поліс Дей». І у нас є можливість, як поліцейських, поспілкуватися з громадськістю, з молоддю. Ми піднімаємо досить цікаві теми, ми говоримо про безпечне місто, хто як його уявляє, що для цього потрібно зробити, які є небезпеки, як правильно проводити час в літній період увечері на вулиці, як себе максимально обезпечити. Вулицю Вайсера в Хмельницькому перекриють через ремонтні роботи. Сьогодні від 7 ранку і до 17 години рух транспорту на відрізку від вулиці Грушевського до вулиці Соборної буде обмежений. Йдеться у повідомленні прес-служби Хмельницької міської ради. Хмельничан та гостей міста просять заздалегідь скоригувати маршрут свого руху. Квіткову рапсодію презентують сьогодні у Хмельницькій обласній універсальній бібліотеці. Виставка налічує 20 робіт хмельницької художниці Світлани Мельничук. Квіткова рапсодія – це картини створення акварелю на білих листах. Відкриття виставки відбудеться о 15-й годині в приміщенні Хмельницької обласної універсальної бібліотеки за адресою Героїв Майдану, 38. Вхід вільний. Два золота, срібло і бронзу здобули хмельницькі велосипедисти на чемпіонаті України з гірського велоспорту на Буковині. Змагалися спортсмени в олімпійських дисциплінах маунтенбайку, крос-кантрі та елімінатор. Анатолій Білик, тренер-викладач Хмельницької школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту, повідомив, дощі, які не припинялися тиждень, розмили і ускладнили трасу в селі Цецино Чернівецької області. Траса виходила на верхівку гори гірськими стежками та замикалася в коло, де і змагалися учасники. Представник нашої області Дмитро Тітаренко виграв півторагодинний заїзд і наступного тижня продовжить змагання в складі збірної команди України на чемпіонаті Європи і Кубку світу. Ще одне призове місце посіла Марина Калинюк, їй дісталася бронза серед молодших дівчат. Змагання в дисципліні «Елімінатор» відбувалися на мототрасі з трампліном. У цій гонці в категорії «Дівчата» перше місце в Наталії Свистунової. Срібну медаль здобула Крістіна Ганжук. На цьому наш випуск завершено. Продовжить наш ефір ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.